російське державне інформаційне агентство РІА Новості видруковало статтю Тимофія Сергійцева. Він каже, католицька провінція Західна Україна в складі 5 областей навряд увійде до складу проросійських територій. Туди поїдуть ненависники Росії. Отже, Росія розуміє, що не зможе окупувати західноукраїнські області. Там більше зброї чи людей? Ні. Там поширені незалежні від Росії релігійні організації, українська мова і культура. Якщо ми хочемо раз і назавжди припинити ці спроби російського агресора знищити Україну, стовп російського міра, російська церква має припинити діяльність в Україні.